Ця схема, окрім усього, розслідується антикорупційним бюро України, яка вивчає інформацію про те, що Петро Порошенко перед запровадженням цієї шахрайської формули купив цінні папери Рената Ахметова. І фактично йшлося про змову найбільшого олігарха президента з наймогутнішим олігархом Ахметовим, які разом почали на нас заробляти. Найгірше в цій історії не тільки про те, що це легалізована топ-корупція, про те, що за цим рішенням стояв голова держави, але й про те, що насправді ця схема дозволяє фінансувати ворога за рахунок наших з вами грошей. Схема «Роттердам Плюс» передбачала на словах, що все вугілля має закуповуватися на міжнародній біржі в Роттердамі. По факту Ренат Ахметов дуже велику частину вугілля завозить з Росії. І ми з вами, оплачуючи електроенергію за цим тарифом, не тільки даємо величезну різницю, можливість класти в кишеню Порошенко, Ахметову, іншим учасникам оборудки, але ще власними грошима фінансуємо Російську Федерацію, яка перетворює ці гроші на найманці, на снаряди, на кулі, яка використовує їх для нових нападів на наших людей і на нашу землю. Тому нам дуже важливо об'єднатися, щоб покласти край цій оборудці. Ми будемо не тільки судовим шляхом діяти, ми будемо просити вас, людей, піднятися і зупинити це шахрайство, яке обертається проти національних інтересів України кілька разів. Ми не маємо сумніву, що разом у нас вийде.